Друзі, вітаю! В Росії починається якась дивна паніка, така впевнена в собі держава, такі потужні, сильні, бравадні імперіалісти. А тут на Росія один починають кричати, що ми проигріваємо, що території доведеться залишити. Солов'яв правда подбадрює на своєму шоу і каже, що ну нічого, планети не останеться. Ми ж такі, типу, з ядерним оружиєм. Дуже цікаво, як це все відбувається. Паралельно в двох мільйонів росіян зникає світло в Примор'ї. Їхнє міністерство оборони заявляє, я вам зранку ще казав, що українці атакували їх а, в Криму, тимчасово окупованому. А, починається оборона а, міста Петербурга від дронів, переживають, що туди прилетить. Ну і давній друг Путіна, який його предав, хоча вже там не, не зрозуміло, яка жаба. Обманула яку гадюку і каже, це Гіркін Стрілков. А каже, що насправді українці хитрять отак: от от. вони думають, що ми самі хитрі, можливо, вони в цьому й не помиляються. Ну, по відношенню до них так точно, що насправді Курськ це просто прикриття. Україна хоче зайти в Крим, використавши всю потужність F-16 і. Де окупувати свої території, а зараз ми типу відтягуємо знову ж таки. Є в нас певні секрети, і вони про них дізнаються, але точно не від а на полі бою. Давайте все це проаналізуємо, пройдемося по їхніх найбільших травмах, які завдали останній тиждень. Почався другий і світ підтримує Україну, і все більше більше країн каже, що Україна робить все правильно. От, наприклад, один німецький генерал каже: і після того, як я з'їздив. В Україну і я сам погоджуюсь з тим, що вони роблять. Ну і Німеччина хоче нам дещо передати. Одним словом, підписуйтесь і зараз все розкладемо по поличках. Примор'я РФ повний бликаут і паніка без світла, 2 мільйони людей. В владивостоці та низці інших міст регіону не працюють банкомати, світлофори, не ходять поїзди та електрички, а люди застрягли в ліфтах. Півтора, не півтора, 1,8 мільйона росіян взагалі без жодного світла. Розмі пишуть, що через аварію на лінії Приморський Грес-Хехцир 2 сталося масове відключення електрики. Не працюють банкомати. Світофори не, не їздять поїзди. Зазначається, що причина аварії наразі невідома. Ну. Невідома патріотична причина. Російська влада в Приморському краї обіцяє усунути наслідки протягом години. Ну, вже пройшло кілька годин і нічого не усунули. А, зараз їхні ЗМІ про це пишуть, торгові центри закриваються, без світла, лікарні, різні будинки. Ну, те, ну дійсно повний блекаут у всій своїй красі. У місцевих жителів паніка. Точно така ж паніка зараз відбувається і на російському телебаченні. З Кабєєві дзвонять солдати прямо в ефір і кажуть: ну як таке уявити, що в 21 столітті можуть взяти і напасти на чужу країну. Ви уявляєте, і це, це на серйозному. Тобто, коли ви зайшли, вбивали. Спалювали хати, то це, типу, ок, освободітелі. А коли дійсно до вас зайшли покарати за все те, що ви робили, і відтягнути сили, ви починаєте ображатися, чесно, дивні істоти і в зоопарку в деяких тваринах розібратися дуже-дуже важко. Ну, але найкраща історія це те, що. В Соловйова почали вже дійсно нормально говорити про те, що Росія програє, про те, що немає ніякого спротиву, що треба перелом, а перелом не відбувається. І це все говорять експерти, які добрий десяток років брали гроші в Кремля, щоб розносити гібридну пропаганду. А сьогодні, коли почала наближатися поразка на їхній території, вони почали. Все це зводити воєдино, що мовляв: ну да, треба жертвувати якимись територіями. Треба жертвувати. Людьми да, когось евакуювати, але треба признати, що території можуть бути захвачені. Ну і там взагалі апогей, це на Соловйов Лайф, а, запустили там різних таких релігієвідов, які намагаються підбадрити солдат, які стоять в прикордонних регіонах. І кажуть: слухайте, ну ви ж не просто боретесь, ваші кості будуть святими. І от він розповідає одну історію, як вони готували причастя і кості російських солдат, які там лежали, почали світити з білим, розказує цей не знаю, культуролог, релігієт, пропагандіст. І меседж відправляється такий: не бійтесь вмирати за Родину, це надо, за Путіна, за Сталіна. Ну от, за Газпром, за Кабаєву, за літаки Медведєва, за Собачки Шереметєва. Ну, от за все це треба вмирати. За... Ютуб канал Дудя і Собчачки, за машини Собчачки, за золото Собчачки, це ж все ваша держава. Вмирайте за неї. І ось такий красивий заклик, мені здається, якраз точно мотивує російських солдат піти вмирати. Але давайте чесно, російські солдати не такі дурні. І вони краще здадуться а, в полон а, українським військовим. Тим більше там дотримуються всіх правил. Тому у нас до речі, маленький відсоток росіяни, які дивляться, там один відсоток. Ну от але своїм родичам передайте, ніхто вас там мучити бити не буде. От, повезе, обміняють, не повезе вижити, бути сидіти в Україні. Ну, од зрозуміло, що тому, що ви злочинці і вбивці. Ну але в будь-якому випадку ви зараз, а, як мінімум, зможете зберегти своє життя. А якщо ще й скажете, де знаходяться кадирівці, де знаходяться важливі військові об'єкти, то більше того, ви ще й бонус отримаєте. Он деякі з ваших поїхали в Європу, живуть під іншими паспортами. Нічого можна якось виживати. Але найкращою історію говорить, зрозуміло, що стрілков. Ну от, який каже, що блін, нас обманюють. Младші браті задумали зовсім іншу історію. Це все операція прикриття. Насправді українці хочуть піти і вернути свій Крим. І він каже, що одним місцем, не, не моском точно, мозком його немає, відчуває, що щось відбувається. І точно це не. Курськ, знову ж таки, ми не зобов'язані виходити з Курська, щоб зайти в Крим. І те, що ми вже там почали створювати комендатури прекрасна історія. От, але це, скажімо так. Точно є відчуття в росіян. Вони вже потрошки починають вивчати наш стиль. Ну от і ця паніка не просто так, тому що вони женуться все по зет-пабліках, Дуже багато різної аналітики в Твіттері. Ну знову ж таки, російська аналітика вона вміщається в 149 символів. Ну от дуже багато пропаганди все це йде через телебачення. Дійсно, їх це качнуло. Плюс ми. Ну, скажімо так, спостерігаємо, що немає жодної відповіді. Росіяни не можуть згрупуватися і не можуть нічого зробити. Ну а Україна далі продовжує деокуповувати території і свої і їхні. От вибухи в окупованому Бердянську міг бути пов'язаний з ліквідацією заступника мера ну, от, міста. І це власне якраз таки це ну, до речі міг бути пов'язаний з ліквідацією колаборанта Павло Іщук. От далі. 에, Бундестаг закликав надати Україні бронемашини Фукс. От е, голова оборонного комітету Маркус Фабер повністю вже пішов в атаку проти Росії. Каже: слухайте, ну ми даємо Україні леопарди. Чого не даємо фукси? Це, до речі, не російський харківський олігарх, фукс, це бронемашина німецька. Вона теж означає лисицю. Так само як і той. вміє хитрити да, обкрадати наш бюджет. І прокачувати тут російські сфери впливу. Але ось ці фукси гарні. Вони не тікають з поля бою не тікають десь там в Лондон. Ну а ці фукси насправді класні броньовані машини, які Україні можуть дуже сильно допомогти. І ми б дуже хотіли їх прийняти. Тому Фабер каже: слухайте, ми ж собі там ще й леопардів 120 дозамовили. Давайте Україні давати всього більше. Ну от тому, що зараз в... Тому що зараз в Німеччині я вам сьогодні теж одного з генералів Бундесферу зачитував. ну от Фройдінг, він каже, що Україна може перемогти. І це нормально. От, і здатність України на перемогу призведе до того, що виграє вся Європа. І те, що там Соловйов качає, що не буде планети, та ми вже чули. Ви вже казали, що кордон а, перейдіть, будемо стріляти. Я вам більше того скажу, в 2014 році казали, що в Крим зайдіть, буде ядеркою прильот. Ну слухайте, і в Криму були, да? як казав Буданов, ну, вже на території Росії обживаємося. Ну нічого. Росія хоче жити. Це вони лякають бравадно, щоб про їм пробачали їхні злочини. Але насправді ми бачимо, що в Україні теж є приховані стимули, які їх лякають, що вони можуть до цієї ядерної кнопки і не дожити. Тим більше ми працюємо не самі, а в співпраці з нашими великими друзями на Заході. От. Ну і, до речі, дуже смішно, оця паніка воно згадується 14-й рік, як коли вони пам'ятаєте, ми напали, щоб захиститись. Ну, Сьогодні ми на вашій території. Ну, круг замкнувся. Для чого ви тоді нападали? Щоб ми прийшли на вашу територію зачищати ваші воєнні бази. От. Ну і насправді це все виглядає дуже комедно, тому що вже навіть рідне місто Путін, яке взагалі на півночі, але вони розуміють, що. Розумні і красиві українці можуть і звідти завдати потужних класних ударів, наприклад, своїми красивими дронами. Ось така, друзі, ситуація. Росія панікує, це прекрасно. Ми просто будемо підливати масла в цей прекрасний вогонь. Ну і в чому вони точно не помиляються? Ми дійсно скоро готуємо сюрприз. Зрозуміло, я це не буду казати публічним, бо той 1%, який. У нас цієї північної країни дивиться, точно буде десь розносить, доносить і передавати. Але повірте, я багато спілкуюсь з нашими військовими. Будуть їм сюрпризи, які вони, які іде, вони точно не здогадаються. Ну зараз там вусами стрілково крутять, намагаються зрозуміти Крим, не Крим. Ну от, Рим і мідні труби. Зрозуміло, що українська армія вміє багато речей робити, моделювати, планувати, але ще й дуже часто, крім того, що ми вміємо, ми ж вміємо використовувати і штучний інтелект, і різні комп'ютеризовані роботизовані системи для того, щоб відпрацьовувати різні сценарії атаки. Ну а враховуючи, що Росія працює по постаріньки, ну от, ну от в них приблизно так і получається. Друзі, ось така історія. Підпишіться на цей YouTube канал, а просто напишіть слова підтримки тим крутим патріотам, які сьогодні знаходяться на території Курської області, звільняють історичні українські землі. До речі, черга зараз їхати туди просто зашкалює. Адреналін б'є під саму стелю, і дуже багато українців хочуть поїхати показати росіянам, що краще на українську землю не приходити. Напишіть слова підтримки, це дуже важливо. Багато військових нас дивиться, багато хто читає. Я думаю, що це якраз те, що зараз треба. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких до зустрічі!